встречи с депутатской комиссией. Після зустрічі з депутатською комісією, після робочої групи, яка запропонувала мені кандидатури трьох номінантів, два кандидати відмовились від цієї пропозиції. У нас я підтримую пропозицію висунути, ні, не висунути, а вже назначити на посаду директора підприємства «Миколаїв Електротранс» Євтушенка Володимира Вікторовича. Желаю вам творческих и экономических успехов на предприятии. Прошу вас, как коллектив, его любить и жаловать. Новообраний директор «Миколаїв Електротрансу» Володимир Євтушенко, депутат Миколаївської міської ради та голова транспортної комісії. На посаду його призначили з терміном на півроку. Ну, я не знаю. Подивлюсь. Потрібна буде і далі моя робота, моя участь у цій роботі чи ні. Мер подивиться, колектив подивиться. А головне, яке рішення я оберу. Сьогодні потрібно розбиратися у цій проблемі. Це повинен хтось робити, нею повинен хтось займатись. Хто це буде, я Євтушенко, чи це буде Ісаков, це не важливо. Важливо ті завдання вирішувати, які поставлені перед підприємством. А вони, ви самі чули, сьогодні знаходяться у дуже важкому становищі. На зібранні миколаївський міський голова Олександр Сінкевич оголосив своє перше доручення новообраному директору. Перше завдання, яке буде моїм, як керівника міста, поставлене керівнику підприємства – вирішити питання з їдальнею, оскільки люди мають відчувати себе людьми, а не худобою, яку женуть на забій. Колектив зустрів нового директора підприємства. За словами Євгенії Жури, голови профспілки працівників «Миколаїв Електротрансу», головне, аби змінились звички, встановлені попереднім виконуючим обов'язки директора Віталієм Матвієвим. «Ми розпочали трудову суперечку проти Матвієва. Ми до цього працювали спокійно. Йшли люди з повагою, нас всіх поважали. Ми з задоволенням йшли на роботу. А сьогодні ми йдемо і не знаємо. Піднімаю слухавку, а там прослуховування. Я піднімаю свій мобільний телефон, а там прослуховування. Відчиняєш двері, а в тебе Левченко під кабінетом стоїть і слухає. Хіба так можна?» Під кабінетом стоїть, слухає. Це разве можна? Новий директор Володимир Євтушенко пообіцяв змінити ситуацію і розпочати з самого Віталія Матвієва та перевірки працівників, які були найняті під час його керування. «Я його звільню. Я зроблю все, аби він звільнився, щоб він не хвилював колектив, щоб не було ось цих от суперечок і не було невдоволень. І цю команду, що прийшла разом із ним, я попрошу піти». Колишній виконуючий обов'язки директора «Миколаїв Електротранса» Віталій Матвієв ситуацію не прокоментував. На засіданні його не було. Офіційно він знаходиться на лікарняному. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.